Медовий хлопчик, дякую, що ви дивитеся мої відео, дякую, що ви підписалися на мій канал. Нам потрібен діамант. Нема в мене одного діаманта. Так, тут ще пшеничка. Зараз мені пшеницю потрібно. Ну, зараз подивимося, що у нас тут за свічкою. Свічок у нас, звичайно, нема. Так. Ну, подивимося, що в нас тут є. Може, то можна привезти тепер же. Ні, а 3 діаманта треба. А ну, може, хтось мені би вислав діамант. Ай, так. Потрібна вибухівка. Алло, потрібна вибухівка. То ми з успіхом працюємо зараз. У мене є мрія, три маленькі. Мрії? Мрії, три маленькі. Йду до мрії. Там є. Так, сьогодні з нами мрія грає, бо у нас страсті накаляються. Так, мрія. Так, я мрію. Виставляти? Виставляти. Бери, бо там об'яву накопилюсь. Ой, і цю об'яву дала. Бери бістро. Останній цей. І все? То мало. І все? І все? Правильно, і все? Ти думаєш, скільки має цієї вибухів? Ой-ой-ой-ой-ой. Діамант, все, є. Так, викликаємо по автопоїзда нашого. Так, мені треба старичків, мені треба мастерів, і мені потрібно тих леді. Ой, тут треба не так тепер, бо то не працює. Треба в мрію так, зайти. Треба подивитися, де є більше. Там мрії, там є достатньо. Щоб десь більше стариків не нагодував. Ну, можна мрії. 120 мрії. Ні, мені мрії підходить, бо там є багато тих леді. Два старика є і три леді є. І ще що треба? Зелених. А зелених не треба тобі. Зелених мені не треба, зелених я вже нагодував. Беремо старичків. Зелених мені не треба. І мені потрібно леді. На всякий случай візьми, якщо є зелений, що хоче покалення, забери такого. Ну і що, тут більше мені нема кого забирати. Ну давай ще в бакалей, а вже все. Ага. Три леді ти можеш забрати. Два старика ти можеш забрати. І можеш дати такого ще зеленого на всякий случай. Так. Може він так буде бігати сюди-сюди. Так, готовий, обслужуючи через 5 хвилин. Свободне. Так, ну що, леді, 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 давайте, леді. Приїхав поїзд. Кінотеатр. Ти залишай на закусочку всі пасажирів. Закусочна. Ти чуєш мене? На закусочку, хочеш, лишай того пасажирів, не рухай. Спа-салон. А решта не готуй, на що ти їх запихаєш, ти мені скажи. На що ти їх запихаєш? Так, спа-салон. І що, леді? Леді є одна. Ага, леді є одна в бакалею. Зараз ми її нагодуємо. Зелена пляжне кафе. О, ще одна леді є. Спа-салон. Так вона по чому три заведення хоче. Ти мої годуй, вони по одному заведенню йдуть. Так, тут годуємо, тут годуємо, тут годуємо. Так. Ну то все, нагодували, мусимо чекати. Нема на то ради. Так, там ще одне завдання цікаве появилося.
Зараз ми подивимося, що там ще. У мене там має бути щось з того завдання. То є светри. Светри в мене мають бути. Так, светри в мене мають бути. Так, а тепер треба закупити. Тепер треба закупити, щоб я ті светри поставив робити. Тепер треба закупити, треба. Треба слухай, тепер наситити. Ти давай роби знаєш, як тобі. Так. Ми зараз робимо светри. Ми зараз подивимося, може діаманти якісь мені висипляться. Діамонти! Ні. Синенький цей. Так. О, молоко. Молоко. Дуже добре. Так. І тут зараз. Зараз ми наповнимо і зараз я поставлю светри робити. Зараз подивимося, може ті светри. У мене вже зроблені є, бо в мене тоді робилися светри, я пам'ятаю. Так. Так, тофу. Корма. Квіти точно там будуть. 40. О, то ще 100. Силосна башня переповнена. Щось треба виставляти з тої силосної башні. Так, поставимо. А у нас хліба то нема. Так, а ми зараз поставимо тут що робити. Так, корм. Корм, щоб зменшити кількість в силосній башні. Так, зараз ми тут поставимо. Тут хліб. Так, і тут зразу посіємо хліб. Так, і далі нам потрібно купляти все для тої нашої тої башні, щоб ми наповнили її, поставили робити. О, наповнений. Так, один. Все, зараз будемо робити светри. Так, а ну зараз ми светри почнемо робити. Светри, по-моєму, робиться тут. А ну далі светри попробуємо. У мене, по-моєму, светри там є готові. Так, а ну зараз ми светри. Так, бо чому я так спішу і чому в нас такий ажіотаж? Бо ми є на другому місці, а перше місце вже зайнято. Нам треба зайняти друге місце. Так, тепер мені треба тут. Мені треба, як це називається, гарячий шоколад. Так.
гарячий шоколад. Гарячий шоколад. Дальше. Есть. Гарячий шоколад. І третє, що там було ще? Ага, і тиквені пироги, ану. Зараз подивимося, що в мене з тиквеними пирогами. Тиквені пироги в мене трохи зроблені, але в мене немає пшениці. Хо-хо-хо-хо. Зараз мені треба пшеничку купити. Так, як завжди, пшениці нема. Ну тоді я чекаю на свою пшеницю, вона зараз зробиться. Так, стільки ми тут поставили робити. Ну то напевно я викину, бо то сім тих я не зроблю. Ну, є пшеничка. Ух ти, золото. Ти подивись, якраз було б добре. А тут ніхто нічого не купує. Ну. Так, ну що ж, з вами був Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте гарні коментарі, пишіть гарні, ставте лайки і пишіть гарні коментарі.